Так, добрий день. Значить, продовжуємо сьогодні пункт 5.1 «Алгебраїчна форма комплексних чисел». Наше давайте ще про всяк випадок нагадаю, що у нас було з минулого разу, для того, щоб ми чітко зрозуміли. І так, значить, пункт 5.1 – це у нас алгебраїчна форма комплексних чисел. Ну, перш за все, поле комплексних чисел, да? Значить, це називається полем комплексних чисел, якщо в нашому виконуються такі умови. Перше, воно містить собі поле дійсних чисел, да? Це ж просто нагадує, що у нас було. Друге, воно містить такий елемент і, такий в квадраті, дає мінус одиниці. І третє, поле С, це мінімальне поле з умовами 1 та 2. Так? І оце 1 та 2 полягає в тому, що якщо раптово існує якесь поле К під поле С, яке містить R, нужнодійсне числове елемент І, то тоді звідси обов'язково впливає, що К дорівнює це. Минулий раз ми сформулювали і довели теорему. Наша теорема 64. Теорема 64 про те, що існує і до того ж єдине поле комплексних чисел. Аж існує поле комплексних чисел і до того ж єдине з точністю до ізоморфізму, який переводить кожне дійсне число в себе, так? А що це можна як записати, щоб ми чітко розуміли? Значить, що якщо існує раптово якесь поле комплексних чисел С штрих, так? То тоді, якщо існує якесь поле, давайте так напишемо. Якщо існує поле комплексних чисел С штрих, то тоді існує відображення F поля, це поле С-штрих, яке? Таке, що воно буде ізоморфізмом, да? Тобто зберігати операцію, що воно ізоморфізм, і F від X дорівнює X, де X у нас належить до F. Так? Тобто, що означає, існує поле комплексних чисел і єдине з точністю до ізоморфізму, який переводить кожне дійсне число в себе. Да? Це означає, що якщо у вас існує якесь інше поле комплексних чисел С штрих, то тоді ці поля є ізоморфними, причому це відображення F, кожне дійсне число переводить само в себе. Так? І це перше твердження, друге твердження, третє твердження було яке? Що для будь-якого С є поле комплексних чисел, існують і четверте, третє і четверте, існують і до того ж єдині числа А і Б, дійсні такі, що С дорівнює А плюс БІ, да? Де І в квадраті дорівнює мінус одиниці. Оце те, що ми зробили минулий раз. Так? Те, що ми зробили минулий раз. І наше відображення Т, аж нагадаю, доведені. Чому нагадаю, бо сьогодні ще ми його будемо згадувати. Наше відображення F поля C, поле C штрих звучить таким чином, що ви берете елемент A плюс BI і він переходить в елемент A плюс BI штрих. Да? Де і штрих – це уявна одиниця поля С штрих. Ну, зрозуміло, що А і Б у нас дійсні. А і Б у нас дійсні. Так, це те, що ми зробили в минулий раз. Так, сьогодні. Значить, я дивлюсь. Ну, по-перше, починаємо з того, що зображення комплексного числа у вигляді, а ще якщо ми беремо комплексне число С, то зображення його у вигляді А плюс БІ, де А і Б
є дійсними, називається, оце якраз і є, алгебраїчна форма комплексного числа. Оце якраз і є алгебраїчна форма комплексного числа. Значить, звертаю вашу увагу, запис А і Б належить до Р, він є обов'язковим. Тобто, якщо ви не вказуєте, що А і Б належать до дійсних чисел, то це не є алгебраїчна форма. Це не є алгебраїчна форма. Значить, при цьому А називається дійсною частиною комплексного числа, це означається Р, це Б називається уявною частиною комплексного числа С. Значить, звертаю вашу увагу, що і дійсна, і уявна частина комплексного числа С, вони є дійсними числами. Бо інколи буває так, говориш там, назви уявну частину цього комплексного числа, всі говорять Б помножити на І. Ні, уявна частина – це просто Б. Всі зрозуміли? Явно, дійсно явна частина є дійсними числами. Так, ну кожне комплексне число, яке не є дійсним, називається уявним. Значить, якщо у вас А дорівнює нулю, тобто число має вигляд Б і Е, то це так зване суто уявне комплексне число. Так, далі. І от якраз знову ж повертаємось до цього відображення Е. Ми можемо півсекунди забув сказати. Значить, зрозуміло, що два комплексні числа є рівними, тоді лише тоді, коли рівні їхні дійсні і уявні частини. Значить, повертаємось до цього зображення. Ми можемо розглянути поле комплексних чисел С штрих, яке буде збігатися самим полем С. Так? Але замість елемента І штрих виберемо елемент мінус І. Очевидно, що, що в цьому випадку є штрих, також задовільняє умови, що є штрих у квадраті, буде дорівнювати мінус одиниці. Да? Тобто це дійсно є це треба. Тоді, оце ваше відображення, оце ізоморфізм, він переходить, точніше, яким він буде відображений? Він буде таким відображенням. Тобто F від елемента А плюс БІ у вас буде дорівнювати А мінус БІ. Так? І оцей елемент називається, точніше, оце відображення називається комплексним спряженням. Оцей ізоморфізм F називається комплексним спряженням. Цей ізоморфізм F називається комплексним спряженням. Значить, якщо у вас оцей елемент C дорівнює A плюс BI, да? Ну, можна було б написати, да? То тоді оцей елемент, він позначається C з рискою A мінус BI. Тоді комплексне спряження елемент C переводить в комплексне спряження, C штрих. Так? А мінус БІ. Тобто міняється знак біля уявної частини. Так, для комплексного спряження виконуються такі властивості. Перше, що ці властивості без доведення, ви вдома подивитесь самостійно. Значить, перше, якщо двічі спрягти комплексне число С, ми отримаємо саме комплексне число С. Друга властивість. Значить, якщо комплексне число С дорівнює своєму комплексно спряженому, то звідси відбуває, що С є дійсно. Це все доводиться легко, просто. Далі, третя властивість. Сума комплексно спряжених чисел дорівнює числу 2А. Четверта властивість, здобуток комплексно спряжених чисел дорівнює А квадрат. Плюс Б. Так, п'ята, шоста і сьома властивості. П'ята, шоста і сьома властивості. Значить, сума, різниця і добуток, точніше так, комплексно спряжене до суми, різниці та добутку двох комплексних чисел дорівнює сумі різниці добутку
Комплексно спряжених. Комплексно спряжена до суми різниці добутку двох комплексних чисел є сумою різницею або добутком двох комплексно спряжених. Властивість 8 – це поділення. Наше комплексно спряжене до частки двох комплексних чисел дорівнює частці комплексно спряжених за умови, що друге комплексне число відмінно від нуля. Ну і з властивості 5, 6, 7 та 8 випливає властивість 9. Властивості 5, 6, 7 та 8 випливає властивість 9. Якщо наслідок скінченної кількості, якщо наслідок скінченного числа, ну, скінченної кількості арифметичних операцій над комплексними числами c1, c2 і так далі, cn, ну, cf, це ми позначаємо якась там скінченна кількість арифметичних операцій. Арифметичні операції – це які додавання, множення, віднімання, ділення, так? Тобто звичайні операції. Значить, якщо внаслідок скінченної кількості арифметичних операцій над числами c1, c2 і так далі, c отримуємо комплексне число z, то тоді внаслідок тієї ж самої скінченної кількості операцій в тому ж самому порядку, але над комплексно спряженими числами c1 з рискою, c2 з рискою і так далі, cn з рискою, ми отримаємо комплексно спряжене число до z, да? Z з рискою. Так, які є питання з цього приводу? Питань немає. Чудово. Тоді поїхали